Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 21 листопада – День гідності і свободи в Україні. Минуло 5 років від початку Революції Гідності. Сьогодні ж ми поговоримо про те, як почався Євромайдан в Тернополі і які його здобутки для Тернопільщини. Сьогодні в нас в гостях Іван Омелян, учасник Євромайдану у Києві, регіональний координатор реанімаційного пакету реформ. Та Василь Томчишин, учасник Євромайдану в Тернополі та співголова коаліції громадських організацій Тернополя. Вітаю вас. Вітаю. Перед тим, як почати розмову, пропоную подивитися сюжет наших колег про те, як відзначали День гідності і свободи в Тернополі. Об 11:45 колона тернополяна рушила від Архікатедрального собору до площі Героїв Євромайдану. Наші діти, батьки стоять. І про сьогодні о 12-й годині відбувся мітинг реквієм. Іван Мандрик з села Тарасівка Збаразького району. Він тернопільський дід Майдан. З перших днів в Тернополі, а потім поїхав до Києва ради своїх дітей, дочки Оксани, сина Юрія, і своїх онуків, 6 онуків, щоб вони жили в вільній, незалежній, українській, Богом даній землі. Тернополянка Юлія Сушко прочитала зі сцени поетичну композицію «Пам'яті Небесної Сотні». Боліло в грудях, сотню проводжали, безсмертну сотню в сині небеса. Сьогодні вшановують пам'ять моїх побратимів, моїх найрідніших. Чую борг, великий борг перед тими хлопцями, які поспішили від нас піти. І ми всі, ті, що зараз живі, ті, що тут в тилу, зобов'язані прожити не тільки своє життя, а й дожити за тих хлопців, яких з нами вже, на жаль, нема. Священнослужителі відправили панахиду за усіма героями Небесної Сотні та загиблими на сході України. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Погинули наші діти, що зробимо? І він погинув, скільки зараз, і зараз гинуть. І кожен день, коли чую, то серце розривається, і чую, чи поранені, чи загинув, то знаєте, не можу. То і молишся за них, і просиш за тих, що загинули, і просиш, щоб ті, що поранені, щоб виздоровлювали. Дуже, дуже важко. Основне тільки миру, щоб не гинули більше наші люди. Ян Ожуганич з Донецької області зараз проживає у Шумському районі. Я сьогодні прийшов сюди, щоб шанувати героїв, які полягли на Майдані. Це нашу незалежність. Я теж хочу, щоб наша країна була незалежною. Тому що мій батько воює на сході. Він також воює за нашу незалежність. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас за номером, який ви бачите на екрані. Отож, розпочнемо. Розкажіть про перші дні Тернопільського майдану. Дякую в першу чергу за запрошення на сьогоднішній ефір. Мені приємно, що ця тема є актуальною, і дуже добре, що є можливість поділитися, можливо, не просто інформацією, як це відбувалося, а що, які настрої тоді панували 5 років тому, в листопаді 2013-го. Коли в Києві зібралася перша тисяча по містах, в обласних центрах, я думаю, Іван це підтвердить, не було поки що ніяких таких настроїв протестних. Всі чекали, що ж буде відбуватися в Києві, чи буде будуть почуті вимоги активістів, які вийшли на площу на Майдан Незалежності у Києві. Я пам'ятаю, я в той час був біля Києва в місті Ірпінь, у нас тоді був навчальний семінар, і нам вже, ми вже почали передавати одне одному фотографію, показувати, що в Києві вже перша тисяча практично зібралася, і тоді перший сніг почав падати, така перша зимова прохолода, ну майже як зараз на дворі. І ми тоді їхали у Київ і з Ірпіня, поїхали на Майдан, побачили, як це все відбувається зсередини. І повернувшись в Тернопіль, ми зразу на наступний день зібралися командою. Тоді всі громадські активісти, молоді, які
займалися молодіжними проектами, молодіжною активністю в Тернополі, лідери студентських самоврядувань, Рустам Ерешов, Любомир Шимків, Віталій Забава, там ще багато хлопців і дівчат. Ми зібралися, пам'ятаю, в конференц-залі по готелю «Галичина» і зрозуміли, що нам потрібно в Тернополі виходити і ставити ті ж вимоги, які ставить Київський Майдан, для того, аби від нас не забрали того європейського майбутнього, на яке, в принципі, розраховували молоді люди. Тоді ще не було абсолютно ніяких ресурсів, абсолютно ніякого бачення чи концепції, як це може бути. Ми зробили імпровізоване підвищення з піддонів, там накрили з синьою клійонкою, поставили бочку для того, щоб можна було дрова палити і грітися біля цього. Взяли рупор і почали закликати молодь виходити і на таку консолідовану позицію з молоді, яка вийшла на той час у Києві. Ось, і чим раз тим людей ставало більше, більше університети підтягувалися, зрозуміли, що потрібно відстоювати тоді свою позицію і не давати можливості забрати того майбутнього, на яке ми розраховуємо. Протестувальників в Києві дуже надихало те, що люди збираються в регіонах. Я пам'ятаю, як з'явились перші фотографії от зі Заходу України, зі Львова, з Тернополя. Це дуже надихнуло людей, які були в Києві. І студенти колонами почали, пам'ятаю, тоді йти якраз в останні дні листопада зі своїх університетів. Студенти оголошували безстрокові страйки. Але, на жаль, не всі університети, керівництво університетів не готові були на той час підтримувати, тому що ситуація була незрозуміла і настрої, все виглядало з боку, ніби просто молодь щось вимагає. І нічого не говорило про те, що стане вся Україна насправді на цьому. От, власне, про те, що очікували після от таких акцій протесту, розкажіть, будь ласка, Іване, що очікували в Києві? Напевно, такий імпульсивний меседж, який ми одразу зрозуміли, так не повинно бути. Тобто ті люди, які вийшли сьогодні вечором, 5 років тому, на Майдан, це були ті люди, які ідейно, постійно про це говорили в соціальних мережах, які мали якісь маленькі зустрічі в якихось кав'ярнях. І я в той вечір, ми проводили разом з колегами такий великий круглий стіл, ми зібрались, нас було, можливо, чоловік 30. Ми якраз говорили про те, якою Україна буде після того, як угоду про асоціацію підпишуть. Ну і тут новина про те, що її не підпишуть. Ми бачимо, як починається ширитись от в Фейсбуці оця думка про те, що друзі, а що ми робити будемо? Давайте виходити на вулиці. І перший такий ривок, він був емоційним, це просто вийти побачити тих людей, які проти, так? І коли ми побачили, що дуже легко зібралось за один вечір, десь з години 7-ї, напевно, по 11-ту, близько 10 тисяч людей пройшло Майданом, і ми зрозуміли, що це не повинно залишитись просто так. Ми повинні формулювати тезу від громадськості, чого ми насправді хочемо від влади. Теза була проста – підписати угоду про асоціацію. До цього додавались інші речі, про які не так яскраво артикулювались, так, які не так яскраво проговорювались з трибуни, але вже в той вечір з'явилась імпровізована також сцена на Майдані, з якої різноманітні політичні, громадські лідери говорили про те, що ми не хочемо тої влади, яка не хоче вести нас умовно в Європу. Так? І першими вимогами, з якими ми першу ніч переночували, там це теж було дуже імпровізовано з нашого офісу, в якому я тоді працював в Києві. Ми привезли перший чайник, от буквально під стелу, привезли генератор, і оцей чайник допоміг пережити, здається, 20 чи 30 чоловік залишилось вночі, якраз от 5 років тому, переночувати на Майдані. А зранку ми були здивовані, коли з першим метро, яке відкрилось, люди йшли не тільки там умовно на роботу, але вони підходили до нас і сказали, друзі, ми готові разом з вами стояти. От, власне, хто були ці люди? Які вікові категорії? Дуже різні, дуже різні. Переважно це були громадські активісти, які побачили, що люди залишились, прийшли. Це були звичайні кияни, які просто прийшли підтримати, сказали, що ми прийдемо після роботи, залишайтесь, стійте. От. І одна основна думка, яка звучала, ми тут стоїмо за те, аби в нас залишився вектор, який спрямований на Захід, до Європейського Союзу. Це була основна внутрішня емоційна така вимога, яку ми хотіли. Далі вимоги ставали складнішими, і те, що ми далі отримали, звичайно, і
1 грудня і в кінці листопада ми побачили, що змінювати треба не тільки вектор. От ви сказали, що молодь в більшості вийшла саме на Тернопільський майдан. Які тоді були настрої? Чи вони розуміли, наскільки це все було серйозно? І до чого це призведе? Я думаю, що думка, до чого це призведе, на той час була лише одна, що ми зможемо добитися того, аби не було повороту до проросійського напрямку розвитку країни. Всі були тільки на позитивному, в позитивному настрої. Ми вірили в те, що нас зможуть почути. Ми вірили в те, що ми зможемо зібрати однодумців, але ніхто не вірив в те, що влада зможе піти проти власного народу. Тобто ця думка, вона на момент початку, наприклад, Тернопільського майдану, вона навіть не пролітала, напевно, у голові. Ми розуміли, що буде потрібно, що буде потрібно відстоювати, що буде потрібно, можливо, довго, що буде холодно. Довге протистояння, всі розуміли, що це може статись надовго. До цього були абсолютно готові всі. І ми тоді збирали, пам'ятаю, ректорів університетів для того, щоб вони дозволили зробити цей страйк безстроковим, щоб вони відпустили студентів, тому що це був сесійний час, і це дуже, дуже складно було. Для того, щоб студенти могли або відпрацювати пропуски там пар, занять, модулів, контрольних і так далі. І ми стикнулися з тим, що не всі ректори готові були відразу відпускати студентів. Були ректори, які досі залишаються ректорами, які не бажали спілкуватися з журналістами, які не бажали відкрито сказати, що ми вас підтримуємо як адміністрація університету, ідіть, відстоюйте свою позицію, це ваше майбутнє. Нам не розказували правди. Це було незрозуміло до кінця для нас. Але ми виходили все одно. Тобто на енки, на пропуски, на те, що будуть якісь наслідки, на це ніхто не зважав абсолютно. Ніхто не сподівався, додам до Василя, ніхто не сподівався на те, що це може надовго затягнутися. Тобто йшла мова просто про те, щоб повернути президента тоді діючого за стіл переговорів і щоб він підписав угоду. Ну, думали так, треба буде постояти там, може, тиждень. Про зміну влади тоді ще на початку ніхто не думав. Ніхто не ставив таких питань. Зараз от пропоную переглянути історію відомої волонтерки з Тернопільщини Лілії Мусіхіної. Мій Євромайдан почався не в Тернополі. Ввечері проти ночі побиття ми були на Майдані. Ми відчували ту атмосферу, бачили, що відбувається, розуміли, що буде щось страшне. Побачили, як Беркут вибігає з підворотень і починається якийсь рух. Коли ми збігли на низ, ми бачили, що передні ряди вже пускають там сльозогінний газ. Тоді вперше я подихала газом. Ми приїхали вранці, коли вімкнула телевізор, я побачила, що твориться. Я, як чемна, гарна галицька господиня, так приготувала сім'ї свої їсти і побігла на Майдан. Бо я розуміла, що треба щось робити. Коли ми прибігли, я і прибігли ще мої колеги, ми побачили, що, в принципі, стоять бабусі, годують голубів, нічого такого не відбувається, а нами колотило, тому що ми бачили, що в Києві. Під'їхали якісь люди на машинах, я вже зараз не можу сказати, хто. І вони теж готові були, ну давайте щось будемо робити. Купили, здається, сміттєві кульки, порізали їх. Тобто якось цю машину треба було оздобити, якісь прапорці. Пам'ятаю, що ми їздили по місту колоною, по спальних районах, ми під'їжджали до гуртожитків пединституту, просто стояли перед будинками житловими і кричали, що відбулося в Києві, люди, виходьте. Ну, тобто це було так страшно, напевно, тому що ми розуміли, що по великому рахунку ми піднімаємо людей. Пам'ятаю, коли ми приїхали вже, ми припаркувалися, зупинили машини біля театру, і нас вже зустріли люди. Ми вийшли, подякували всім, що вони тут. Що було далі, я не можу сказати, тому що подзвонили мої друзі і сказали, ми їдемо на Київ, ви з нами. Я не встигла розпакувати наплічник, тобто я той наплічник, що в мене був, вхопила. Ми з Сергієм сіли в машину і десь, напевно, на годину, першу, другу, може третю ночі ми вже були в Києві. І це була, напевно, одна з найстрашніших ночей в нашому житті. Десь, коли вже світало, Сергій попросив, забрав мене, щоб трошечки хоча б поспати, бо дві ночі в дорозі практично. І зразу він забрав, ми пішли в Михайлівський, і до нас підійшов хлопчик, служка церковний, і дав проскурку. Ну, Сергій, я впевнена, теж той момент пам'ятає, і він каже, що я можу для вас зробити? Ну, ми переглянулися, що ти можеш зробити? Йому років 13, може, ну, зовсім дитина.
І він каже: я буду за вас молитися. Каже, зараз буде дуже страшно, а потім, каже, ви побачите, буде все добре. Було відчуття, що ми принаймні лишимося, от найближчим часом ми лишимося живі. Тому що ми їхали насправді в цю ніч, коли ми їхали, ми прощалися з малою. Ми вже не знали, чи ми її побачимо, ми не знали, що буде далі, що нас чекає. Ну, в принципі, я вважаю, що мені дуже повезло, тому що в мене дуже одностайна сім'я. Ну, от, можна було там вибирати чоловіка, не знаю, там коханого дуже і так далі. Я вибирала друга і вибирала товариша. Боялася не за себе, настільки це не був такий фізичний аж страх. Я боялася підвести. От завжди під час революції, під час війни я боялася не справитись і боялась підвести. Якщо ми не будемо робити те, що ми робимо, то це доведеться робити нашим дітям. Ви уявляєте, коли приходить до тебе 11-річна дитина, дівчинка, отака от кнопочка, і каже: мамочка, якщо треба буде щось зробити, я розумію, що я маленька, на мене не подумають, я готова. А я не хочу, щоб вона цього робила. Я хочу, щоб вона вчилася, я хочу, щоб вона народила мені внуків, щоб вона отримала освіту, щоб в неї було те життя, про яке я мріяла, але через революцію і війну я вже його ніколи мати не буду, розумієте? Я вірю в ідеї. От і все. Не може бути розчарування. Ми дуже мало були в Тернополі, ми переважно були в Києві. І з другої сторони, я прекрасно розуміла, що Тернопіль – це майдан підтримки. Так? Тобто тут навіть якщо є вороги, то вони свої. Ми все одно тут всіх знаємо. А там ворог, він страшний, він системний. Після Майдану зразу почалася війна, і питання вже не стояло. Треба було робити те, що все, що від нас залежало, щоб врятувати Україну. Ми зразу з Сергієм почали волонтерити. Це тривало дуже довго, доти доки просто в мене там витримували нерви і витримував наш бюджет. Сергій воював, ми чемно жили за його солдатську зарплату, доки це було можливо. Потім він повернувся і, в принципі, я, напевно, на себе стільки набрала всякого людського горя, що просто в мене почали здавати нерви, я зрозуміла, що я вже не витримаю. Зараз я працюю в відділі зв'язків з громадськістю центру Державного науково-технічного центру з ядерної радіаційної безпеки. Я вважаю, що, напевно, дуже правильно в часі війни з ядерною державою працювати в організації, яка там займається, власне, тим, що боронить Україну. Я впевнена, що якби повторилася та вся історія, по-перше, я зробила би точно так само. Єдине, що дуже не хочеться, щоб це було знову. Тому що зараз нам не потрібні революції. Нам потрібна, навпаки, більше згуртованість. Спільна мета в нас одна. Нам потрібна ця земля. Нам потрібна ця держава. І, звичайно, для мене, як для матері, як для українки, дуже важливо, щоб наші діти були. Тому що ми передаємо нашу українську кров їм. І як наша держава, наша земля. Тому що, по великому рахунку, ми всі лише частина України. Ми їмо український хліб, ми ходимо по українській землі, ми дихаємо українським повітрям. Кожна клітинка нашого тіла – це Україна. Розкажіть ваші власні історії. Що вас мотивувало вийти на Майдан? Я вже згадав сьогодні в передачі, так що в мене це вийшло так спонтанно, тому що ми з колегами просто побачили, що люди збираються, там з'явились перші фотографії, і ми просто прийшли оцією всією нашою такою великою дискусією, там чоловік 30 було, ми всі прийшли тоді на Майдан, і так стало, що я в першу ніч і залишився. Але подальша мотивація стала дуже простою. Так, ми побачили, що люди готові до протесту, їх небагато, але їх ставало більше. І в певний момент ми зрозуміли, що потрібна оця критична маса. І оцю критичну масу, це була перша мотивація така, чому треба бути, треба створити цю критичну масу, щоб натиснути на владу. А коли сталося побиття студентів, стало зрозуміло, що вже не обійдеться просто критичною масою. Треба змінювати країну. І тоді мотивація стала яснішою просто. І моє особисте переживання, і моя особиста мотивація, і те, що я зараз роблю і продовжую робити вже декілька років з реформами в Україні, це реформувати і змінити країну таким чином, щоб не доводилось більше робити от таких речей, яких ми робили тоді. Василю, розкажіть, чому ви вийшли на Майдан в Тернополі? Ну, те, чому ми вийшли, я вже сказав. Ми побачили, як в Києві виходять, і ми зрозуміли, що це потрібно робити в кожному місті і активізовувати молодь, активізовувати людей для того, щоб влада побачила, що вона не може просто так, як собі вона захоче, такий вона вектор для країни вибори. Є люди, є виборці, є громадяни, і вони повинні
владі казати, який вона має вектор вибирати, а не проти їхньої волі, щоб такі процеси відбувалися. Кожного ранку треба було вставати і йти на площу. Треба було йти діставати дрова, треба було йти встановлювати скриньки, працювати з волонтерами, особливо після першого побиття. Люди всі масово захотіли їхати у Київ. Квитків на поїзди не було просто. Так. Ми взяли на себе функцію, тобто штаб, оргкомітет, люди, які почали це робити на Тернопільській площі, протест. Ми почали збирати гроші, люди самі приносили гроші, кидали в скриньки. Ми замовляли автобуси для того, щоб в перевізників, для того, щоб людей доставляти у Київ, які мають бажання їхати туди і там вести боротьбу, там вести протест. Були випадки, коли система прощалася настільки, що ми хотіли робити це все офіційно, тобто людські гроші приходили у скриньку, ми це кидали на рахунок громадської організації, робили офіційний договір з перевізником для того, щоб була страхівка, для того, щоб все було по документах правильно. І влада настільки прощалася, вони відкривали кримінальні провадження проти молодіжних організацій. Наприклад, я тоді був виконавчим директором молодіжного об'єднання «Файне місто». Кримінальні провадження, перевірки, все для того, аби не допустити виїзду людей в Київ. Автобуси зупиняли, розвертали, блокували, тобто такі речі відбувалися. Все відбувалося, так. Так, а вже подальша мотивація. Кожного вечора, кожного дня, кожної години, коли напруга і градус зростав, коли ти передивляєшся новини, коли, і ти дивишся, що б'ють, відтискають, кидають, принижують гідність людей, які вийшли відстояти власну позицію. Вже ти не шукаєш мотивації абсолютно ніякої. Ти розумієш, що ти мусиш і ти будеш до кінця. І бути на місці в Тернополі неможливо було постійно. Ну, ми з друзями втекли звідси, коли вже тут все самоорганізувалося настільки, що не потрібно було оцього початкового оргкомітету. Я поїхав в Київ і, як не казав своїм рідним, тільки для того, аби побути там і, можливо, допомогти. От, власне, зараз пропоную переглянути, як розпочиналася Революція Гідності в Україні. 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, що об'єднав дві знакові події – Помаранчеву революцію та Революцію Гідності. У цей день, 21 листопада 2013 року, розпочались перші протести української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Події розгорталися стрімко – від мирних зібрань студентства до масових мітингів, палаючих шин та коктейлів Молотова. Тоді у столиці, відстоюючи гідність українського народу, загинуло шестеро осіб з Тернопільщини. 23-річна Олена – учасниця Революції Гідності. У той час дівчина була студенткою другого курсу. Їхала на Майдан 19 лютого разом з друзями і коханим чоловіком. Каже, тоді не усвідомлювала всієї небезпеки, просто хотіла допомогти тим сміливцям, які з бруківкою замість зброї боролися за майбутнє країни. Всю ж реальність усвідомила, коли потрапила у приціл снайпера. Я пам'ятаю, як ми з одногрупницями пробували записуватися, скажімо так, в автобусі, які їхали на Майдан, вирушали. І нам довелося збрехати, що ми журналісти, хоча на той час ми були лише другокурсниками кафедри журналістики, а як такого досвіду не мали. Але саме так нам вдалося пробратися в ті автобуси, які були повні відважних чоловіків, жінок вже на той час не брали з собою. Дуже добре пам'ятаю те, як ми йшли на Інститутську, як ми йшли на Майдан, і як на горизонті палав підпалений БТР. Я пам'ятаю дим, я пам'ятаю запах горілих шин, перцевого газу і запах жаху, мабуть. На моїх очах несли хлопчиків молодих з пробитими головами. Їх всіх складали на брудну землю. Справді, всю небезпеку я усвідомила лише тоді, коли ми приїхали, а коли я побачила мертві тіла. Небезпека була. Я пам'ятаю, як ми з подругами просто стояли неподалік Майдану. До нас підбіг хлопець, забрав нас в будинок, під будинок, під накриття, а потім гарно пальчиком показав, бачите, он там, там сидить снайпер. 23-річний Олексій перебував на Майдані від листопада 2014 року. 18 лютого він отримав поранення у результаті вибуху гранати, а 20 лютого у день масових розстрілів втратив друга, який загинув від кулі снайпера. Хлопець каже, важко згадувати ті події, адже вони назавжди змінили його свідомість.
Києві на той момент я навчався. Ми знімали з друзями квартиру в Києві, в якій проживало, окрім наших, дуже багато жителів Тернопільської області, які приїжджали. Ми давали можливість їм прийняти душ, відіспатися нормально, відігрітися. Саме 20 лютого в цей день був смертельно поранений мій побратим, який 18 лютого мене врятував, коли я був поранений. Про це я вже дізнався по приїзду в Тернопіль після закінчення розстрілів. І, напевно, що це на все життя закарбувалось в моїй свідомості, бо в той день я не зміг його подякувати і вже не зможу ніколи. Окрім Олени та Олексія, у найжорстокіший день Революції Гідності в епіцентрі подій перебувало багато інших тернополян. Хтось з них працював медиком і рятував життя, хтось допомагав розкладати бруківку, якою відбивалися від беркутівців, а хтось готував і розносив їжу. Нам вдалося зв'язатися з такими людьми, але не всі з них готові розповісти про ті трагічні події. Адже не на камеру кажуть, згадувати 20 лютого надто важко. І наостанок, на вашу думку, чи закінчилась боротьба учасників Революції Гідності? Я боюсь, що цих 5 років було тільки початком, і нас чекає ще не один рік, коли ми крок за кроком будемо будувати те, за що загинули всі ці прекрасні люди. А я вважаю, що Революція Гідності не те, що не закінчується, вона продовжується і буде продовжуватися. І мені здається, що люди, які прийшли до влади, вони забули про тих, хто поставив їх до цієї влади, а поставив тих людей, які зараз керують державою, це відбулося. Є Майдан. І мені здається, що це вже в українці надто коротка пам'ять. І особливо в політиків, які прийшли на фоні Революції Гідності і по тих тілах, які загинули, по тих тілах молодих хлопців, які загинули на Майдані. Тому нам потрібно бути пильними і, я вважаю, до кінця відстоювати краще майбутнє для нас. Сьогодні ми говорили з Іваном Омеляном, учасником Євромайдану у Києві, регіональним координатором реанімаційного пакету реформ, та Василем Томчишиним, учасником Євромайдану в Тернополі та співголовою коаліції громадських організацій Тернополя. А ми з вами побачимось завтра. До зустрічі!